На житньому ринку житомиряни активно купують сезонні ягоди та фрукти. Серед них – черешні, абрикоси, чорниці та малини. Продавчині кажуть, що весь асортимент з України. Абрикоска, що черешня, що... Оце Чернівці. І дуже хороший продукт, наш, отечественний. От, без нітрати. Можна все брати і купляти. У мене вся продукція з Одеси. Черничка з високої печі – це на Дениші. Хлопчики наші збирають ручками. Ми привозимо, продаємо. Ну, вдома малинка. Вдома домашня малинка. А звідки це вдома? З Львова. Дивіться, зараз возять нам з Могилів-Подільського, майже під самою Молдавією. Вже черешенка вся солодка, дуже смачна і гарної якості. Ціни на фрукти та ягоди різні. Найнижча ціна на черешню, яку вдалося знайти, 45 гривень за кілограм. Найвища – 120. Абрикоси – від 65 до 120 гривень. Продавчині кажуть, що чорниці коштують 50 гривень за півлітра, а малини – від 25 гривень. Ну, я вважаю, я дорого не ставлю, так як у нас дуже багато бідних людей, дуже багато у нас пенсіонерів, які пенсія маленька, і я ставлю таку ціну, щоб пенсіонер, наприклад, міг купити. Звісно, беруть. Люди приходять, довольність. Ну, я вважаю, що це вже недорого таке ціна, що можна брати. Беруть черничку, бо, бачите, ціни у нас всі такі. Високі трошки, але люди справляються, беруть черничку, варять варенички. Серед абрикосів найпопулярнішим сортом є ананаска. Черешні теж можна знайти на будь-який смак. Черешня в мене є кордія і обична черешня. Є кордія, є регіна і є Василіса. Вся чудова. В принципі, зараз вибір черешні величезний і всім покупцям подобається.